Це Валерій Ковач, викладач у ЖНУ, інженер та підприємець, і за сумісництвом волонтер. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення активно застосовує свої інженерні знання на практиці та лагодить автівки для ЗСУ. Це все побудовано лише на моїй інженерній освіті і на прагненні працювати з технікою. У мене все життя пов'язане з технікою, відповідно, і моя викладацька діяльність так само пов'язана на любові до інженерії. Я вважаю, що кожен повинен зараз під час війни робити все можливе на своєму місці. А потім розказувати, хто що зробив, будемо після завершення війни. У майстерні з паном Валерієм працюють механіки та фахівці з ремонту транспортних засобів. Підприємець закуповує автівки підвищеної прохідності, великогабаритний транспорт. А вже тут його приводять до ладу. Більшість транспортних засобів були передані від мене, так як я займаюся перевезеннями безпосередньо. Було багато транспортних засобів, які не використовувалися. Є потреба у транспортних засобах і, відповідно, по своїй можливості передавалися ці транспортні засоби, обслуговувалися, окрашувалися у відповідний колір і, відповідно, передавалися. А далі, відповідно, деякі транспортні засоби були, я так розумію, вилучені, передані мені на, відповідно, можна сказати так, на реставрацію, так, на обслуговування і далі, відповідно, передача. Як розповідають у майстерні, найчастіше автомобілі потребують ремонту ходової частини. Механік пан Іван займається кузовними роботами. До своєї праці підходить відповідально, адже чітко усвідомлює значення автівки на фронті. Найпоширеніше у нас є то походові частини. Найбільш буває часто теж є по моторах, які ремонтуються. Ну, залежно від чого, яка поломка і скільки часу то буде займати. Ну, ми стараємося чим швидше то устранити. Бувають різні. Бували і легкові автомобілі, і джіпи, і вантажні автомобілі, і автобуси. Бували різні. Залежить від поломки автомобіля. Як і що треба зробити на ньому, чи треба підварити, чи треба підшпаклювати, пофарбити, ходову частину зробити. Залежить від того, скільки, ну, яка проблема на машині. Підприємець тісно співпрацює з військовослужбовцями і завдяки взаємодії з Мукачівським відділом РТЦК та СП займається покриттям потреби бійців у автівках. Є нагальна потреба в підготовці технічних засобів до передачі. З кожним днем критерії до передачі транспортних засобів збільшуються дотичного стану. Тому є дуже така нагальна потреба в ремонті, підготовці, обслуговуванні транспортних засобів, які передаються в подальшому на Збройні Сили. В даному випадку підприємець Ковач Валерій Валерійович з початку війни допомагає нам в ремонті, обслуговуванні техніки. Більше 10 одиниць вже передано, завдяки йому передано на Збройні Сили, виконують бойові завдання по всій лінії зіткнення. Наразі підприємець активно працює над покращенням технічного стану транспортних засобів та передає їх на фронт, де наші захисники вміло використовують автівки для виконання бойових завдань та наближення перемоги.